Тут я відчуваю себе дуже комфортно, дуже потрібною. І відчуваю, що моя праця потрібна і що я допомагаю нашому війську, нашим всім людям і яким людям, які потребують тої допомоги. І таким чином тут серед людей мені набагато краще, ніж сидіти вдома і ховатися і боятися. Тут не страшно. Да.